Українському домі Віктор Ющенко був і вчора святкував День Свободи у вузькому колі своїх чинних однодумців. Ось, власне, так виглядали запрошення на цю подію. Річниця початку Помаранчевої революції так і не стала національним святом, хоча і внесена до переліку таких подій. Та тогочасні герої свого минулого не соромляться і так само, як і тоді, готові захищати свободу. Спогади збирала Наталка Пісня. Стояли два товариші 5 років тому на Майдані. Сьогодні колишній ведучий спортивних новин Ігор Мирошниченко і підприємець Богдан Божик із задоволенням переглядають фотографії з тих подій. Ігор та Богдан познайомилися тоді ж, у 2004 році. І майже місяць простояли на акціях протесту пліч-о-пліч. Не втратили зв'язку і дотепер. Один з головних плюсів Майдану особисто для мене в тому, що я здобув кілька достатньо надійних друзів, які мені з того часу за ці 5 років чимало допомогли і дали в духовному плані багато. Ігор пригадує, зранку 22 листопада вийшов на Майдан Незалежності одним із перших. За це майже одразу поплатився роботою. Мене відразу помітили, що я стояв на Майдані у Федерації футболу України, де я виконував функції прес-секретаря національної збірної команди України. Я зателефонував після мітингу на роботу Блохінові запитати, як ми будемо планувати наш день. На що він відповів мені, що я стою на Майдані, він мене бачив і що у нас з ним не може бути ніяких справ. Там, в другій смузі, ось там, де зараз лексуси, і БМВ та різні автомобілі їдуть. Ну так, десь там приблизно був наш намет. Ігор із сумом дивиться на асфальт, в який вбивали кілки. На ньому ані шпаринки, історію залатали. Коли відбулася Помаранчева революція, я і мої друзі, всі, хто був у цьому наметі, всі, хто був поруч з нами, напевно, ми вірили в те, що це свято буде державним, і ми будемо святкувати його щиро кожного року. Можливо, навіть зі сльозами на очах. Але сьогодні от зі сльозами на очах, чесно кажучи, не хочеться святкувати цього свята. Не святкував День Свободи і колишній очільник секретаріату президента та помаранчевий урядовець євроінтегратор Олег Рибачук. Каже, вчорашній день провів вдома. Президенту не дзвонив. Ні, ми не спілкуємось. І, напевне, останнє спілкування було, коли я вже подавав заяву про відставку. Указ про своє звільнення зрадника президента я дізнався традиційно вже з інтернету. Після цього в мене була одна зустріч і одна розмова по телефону у зв'язку з моїм днем народження. А це один з колишніх образів Помаранчевої революції – Параска Королюк. Ось там, в Українському домі, владники святкують без неї. Ну, а як що ти? Ну, ти що? Я говорю, Україна. На урочисту частину Дня Свободи стареньку вирішили не запрошувати. Охорона поза камерою каже – на прохання глави держави. А ось і Віктор Ющенко – улюбленець Параски Королюк. На цьогорічній урочистості президентська пара прийшла майже без челяді. Замість мільйонного натовпу на Майдані у напівтемній залі близько 1000 найвірніших прихильників. Тільки мене не залишай. Наталка Пісня, Віталій Кваша, Роман Ревуцький, ТВА.